турбуємося про майбутнє своїх дітей, тому ми дуже ретельно для них обираємо школу, дитячий садочок, ми дізнаємося про освітні можливості, з'ясовуємо, хто вчитель, хто вихователь. І навіть при виборі звичайного шкільного пенала ми проявляємо максимум прискіпливості. Ми з'ясовуємо, що в ньому є всередині і навіть те, з чого він зроблений. Але чомусь ми не настільки прискіпливі, коли обираємо політиків, хоча саме вони визначатимуть нашу долю і долю наших дітей найближчі 5 років. Ми добровільно піддаємося брехні, маніпуляціям, і так ми ставимо під загрозу власне майбутнє. Як цьому запобігти? У жовтні громадський рух «Чесно» запускає освітній курс, безкоштовний освітній курс на платформі «Прометеус», завдяки якому ви зможете протистояти маніпуляціям, навчитися відрізняти правду від неправди і бути свідомими виборцями. Записуйтесь на курс «Як обирати, аби не шкодувати».